Мама, мама! Мам! Так, вот она. Вот она. Бери, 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 бери. Бери. Если умрешь, я не виноват. Вот такое. ОРФ заявляють про масовану атаку безпілотників та про удари по щонайменше 7 областях. Йдеться про Липецьку, Курську, Орловську, Білгородську, Брянську, Нижньогородську та Московську області. В аеропорту російського міста Казань вели планкили. Через загрозу атаки безпілотників близько 20 рейсів було затримано. Російські чиновники переважно звітують про відбиття атаки та уникають подробиць щодо наслідків. Утім, влучання є. Які наслідки атаки по Росії – далі. Прикольно, да? Смотри, как прикольно. Ой, хороша была. В РФ заявляють про повітряну атаку на Дзержинськ Нижньогородської області. БПЛА атакували російський завод імені Свердлова, який виробляє вибухові речовини. Місцеві жителі повідомляють про мінімум 7 влучань. Вон они летают, родненькие, ё-моё. Капец, их просто там во, во-во-во, летит. Вон еще одна красненькие летят. Вон. Капец, видишь, как их много? Всем здорово, всех горячо приветствую. Ну что, друзья, на дворе 20 октября 2024 года. Вот и до города Дзержинска долетело, можно так сказать. Только что на завод Свердлова обрушилась атака дронов. Были взрывы, причем такие не слабые. Они до сих пор продолжаются, по сути. Где-то примерно я насчитал 14, по крайней мере, дронов. Вот, сейчас слышно, стреляют на территории завода. Сбивают эти беспилотники, но они все равно долетают. Где-то 7 долетело уже до самой цели. Це підприємство виробляє різноманітну оборонну продукцію, включаючи артилерійські снаряди, авіаційні бомби, боєголовки для ракетних комплексів ППО. Завод є єдиним у Росії виробником октогену та гексогену, а також випускає вибухові речовини та спеціалізовану хімію. Підприємство у Дзержинську Нижньогородської області є одним із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин. Ним неодноразово хвалились пропагандистські медіа. Комплекс по наполнению фугасных бомб запустили в Дзержинске на заводе имени Свердлова. По словам директора предприятия Вадима Рыбина, такой комплекс построен в России впервые. Его уникальность заключается в полной автоматизации технологического процесса с выводом людей из опасных зон. Создание началось в июне 2016 года. Общий объем инвестиций – 600 миллионов рублей. Площадь этого производства – 9,5 тысяч квадратных метров. Когда государство поставило задачу, что нужны вот эти вот изделия, да, которые летают, и нужны в чуть больших количествах. Мы посмотрели все, что, значит, у нас может быть и может быть сделано за короткий период, веря в завод Свердлова, и завод Свердлова у нас не подвел. И причем, знаете, летит как будто бы со стороны Нижнего. Вот. Я хуй, мама знает, что происходит, но это же. Мне страшно. Серьезно говорю, страшно. Блин.
Про відбиття атаки дронів заявляють також у Москві. За словами мера столиці РФ Сергія Собяніна, внаслідок роботи ППО в Раменському міському окрузі начебто було відбито атаку безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків, руйнувань та постраждалих немає, йдеться в його заяві.